Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Традиційний Олімпійський день в обласному центрі. Успіх наших борців вільного стилю на турнірі в Мелітополі. Відмінний виступ легкоатлетів Сумщини на чемпіонаті України з гірського бігу. Гальмування жіночої збірної України з хокею на траві на шляху до Токійської Олімпіади. Матчі літнього чемпіонату міста з міні-футболу під егідою Асоціації футзалу Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного правління молоді і спорту. Минуло 125 років від того дня, коли видатний реаніматор олімпійської історії і один із засновників олімпійського руху сучасності француз П'єр де Кубертен оголосив свою історичну паризьку доповідь, що поклала початок проведенню олімпійських ігор нашого часу. Саме цей червневий день у 1948 році був оголошений МОКом днем увічнення свого відродження. Саме відтоді ми з вами святкуємо Олімпійський день. Учасників цьогорічного спортивного свята в Сумах вітали начальник обласного управління молоді і спорту Євген Походня і голова відділення НОК України на Сумщині Олена Петрова. Уверена в том, что именно с таких стартов для многих начинающих спортсменов, талантливых, юных мальчиков и девочек открывается дорога в увлекательный, интересный, яркий мир олимпийского спорта. Я желаю всем вам спортивной удачи, успешных стартов, победных финишей, всем мира, добра и благосклонности спортивной фортуны. Традиційну вже розминку з чемпіонами провели вихованки ДЮСШ два майстри спорту зі спортивної акробатики Наталія Берест, Катерина Ткаченко, Кароліна Римко, Ангеліна Козолуп, а також стипендіат Національного олімпійського комітету України, майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, чемпіонка світу серед юніорок з жиму Анна Рекун. Рухалися того дня геть усі. Ті, кому лише півроку змагалися на найкоротшій відстані у 5 метрів. Були серед учасників справжні блискавки, яким надає спокою слава Усейна Болта, і яких не можна було зупинити ані силою земного тяжіння, ані бульдозером. Інших не стимулював навіть легальний допінг у вигляді мобільних телефонів, улюблених іграшок, ключів від батькових машин, квартир тощо. Ледь помічалася увага зболівальницького сектору, як здатність рухатися вперед гальмувалася неприхованим бажанням пограти на публіку, і тут вже не до перемог і рекордів. Дошкільнята і молодші школярики визначали найшвидшого на дистанції 50 метрів, і тут боротьба за перемогу була не менш запеклою. От серед кого вже можна обирати собі вихованців у відділення дитячо-юнацьких спортивних шкіл, аби за кілька років юні таланти гучно заявили про свої чемпіонські амбіції. Решта учасників бігової програми Олімпійського дня, у залежності від віку і рівня підготовки, долали хто 500, хто 1000 метрів невпорядкованими стежками міського парку імені Кожедуба. Враження таке, що напередодні змагань за програмою Олімпійського дня ними пройшлася військова техніка. Звертаю на це увагу міської влади вже не перший рік, але результату побачити так і не вдається. Відбулися змагання для дужих, які виконували жим штанги лежачі. Вага 50 чи 70 кілограмів – це залежить від вагової категорії, а абсолютний переможець визначався за системою коефіцієнтів. Зауважу, що окремі види змагань Олімпійського дня – це саме ті дисципліни, у яких більшості учасників кортить продемонструвати свою приналежність до олімпійської родини, а не показати високий спортивний результат. А якщо вже про нього, то він неодмінно буде цей результат, ставши підсумком тривалих наполегливих щоденних тренувань і увінчає твою співпрацю з тренером, який вестиме тебе до перемог на престижних змаганнях. Можна порадіти за молодіжну жіночу збірну України з вільної боротьби, яка стала другою у командному заліку на чемпіонаті Європи. Українки вибороли одне золото – Аліна Акобія, одне срібло – Анастасія Лавренчук і одразу 5 бронзових нагород, які дісталися Катерині Зелених, Марії Винник, Романі Вовчак, Христині Малявці і Вероніці Рябоволовій. Сумчанок у складі тих, хто виходив на килим і сходив на п'єдестал пошани, немає. Втім, неабияка заслуга у цьому успіху українок-сумчанки, заслуженого майстра спорту, чемпіонки світу і неодноразової чемпіонки Європи Катерини Бурмістрової, головного тренера жіночої молодіжки, для якої дебют на цій посаді став вельми успішним.
Тим часом у Мелітополі відбувся всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Кубок Мелітополя» з медалями троє атлетів Сумщини. Андрій Галета і Олександр Колдовський святкували перемоги у вагових категоріях відповідно 97 і 125 кілограмів, а Олександр Урсакій став бронзовим призером у вазі 97 кілограмів. Виконком Федерації легкої атлетики України затвердив склад команди, яка 3-14 липня у італійському Неаполі змагатиметься на Всесвітній універсіаді. Серед 25 атлетів – троє студентів Сумського державного університету. У бігові на 400 метрів з бар'єрами і естафеті 4x400 метрів заявлена Марія Миколенко. Анна Красуцька виступатиме у змаганнях з потрійного стрибка, а Олексій Позняков – у бігові на 200 і 400 метрів. Аспірант Сумського державного університету, фіналіст зимового чемпіонату Європи, майстер спорту міжнародного класу Євген Гуцул разом зі ще чотирма українцями минулого вікенду виступав на міжнародних змаганнях у грецькому містечку Ханді. Змагався вихованець доктора наук з фізичного виховання і спорту професора Леоніда Пилипея у бігу на 800 метрів і став другим з результатом 1 хвилина 48,7 секунди. Відмінно виступили легкоатлети Сумщини на чемпіонаті України з гірського бігу у Мукачевому, ставши переможцями у командному заліку. Що ж до індивідуальних виступів, то відзначу перемогу Кирила Юрченка на дистанції 8 кілометрів серед юніорів, де він більш ніж на 2,5 хвилини випередив свого земляка Олександра Шпетного. Срібні медалі у активі Анастасії Лукашевич, юніорки 4 кілометри, Марії Радько на цій же дистанції серед молоді віком до 23 років, Ольги Балабанової Слутої на дистанції 8 кілометрів серед жінок, де четвертою фінішувала Яна Нагорна Тимошенко, Валерій Буян став другим на дистанції 12 кілометрів серед молоді, Олександр Крижевич зупинився за крок від п'єдесталу пошани у бігові на 12 кілометрів серед чоловіків, а відомий ультрамарафонець Зохтирки Євген Глива цю дистанцію так і не закінчив. У голландському містечку Хертогенбош почався чемпіонат світу зі стрільби з лука. Студент СУМДУ Олексій Гунбін вже на стадії індивідуальних змагань чоловіків у 1-16 фіналу поступився 5-6 Денчаї Тепне з Таїланду. А у командних змаганнях разом з Юрієм Говелком і Віктором Рубаном святкував перемогу над лучниками Росії 6-0. У 1-8 фіналу українська команда протистоятиме голландцям. Випускниця педуніверситету Лідія Січенникова у боротьбі за вихід до 1-16 фіналу поступилася 1-7 британці Наомі Фолкарт, а студентка СумДПУ імені Макаренка Анастасія Павлова цей бар'єр подолала і 13 червня змагатиметься з в'єтнамською лучницею Нгуен Ті Фуонг. Українська команда лучниць Павлова, Січенникова і Вероніка Марченко перше коло пропускала, а у 1-8 фіналу зустрінеться зі шведками. У мікстових змаганнях наша пара Олексій Гунбін-Анастасія Павлова 13 червня змагатиметься з китайським дуетом. Після завершення матчів четвертого туру чемпіонату України з хокею на траві національна жіноча збірна, сформована практично винятково з вихованок Сумської хокейної школи, випускниць і студенток педагогічного університету, вирушила до північноірландського міста Бенбрідж, де вже змагається за путівки на Олімпійські ігри 2020 року в Токіо. За два місця серед учасниць фінального відбірного олімпійського турніру суперничають 8 команд, розподілених по двох групах. У квартеті «А» – Ірландія, Чехія, Малайзія і Сінгапур, у групі «Б» – Корея, Шотландія, Україна і Франція. Підопічні заслуженого тренера України Світлани Макаєвої у першому матчі групового раунду 8 червня в суху 0-5 поступилися кореянкам, після чого з рахунком 3-2 завдали поразки француженкам. Двічі відзначилася Євгенія Кернос, один гол у активі Валерії Тищенко. На жаль, у заключному матчі групового турніру українки зазнали поразки від шотландок 0-4 і вкотре змушені розпрощатися з мріями про участь в Олімпійських іграх. Нашим хокеїсткам лишилося зіграти один матч з командою Сінгапуру за підсумкове 7-е місце серед учасниць цього відбірного турніру. Вихованець сумського футзалу, гравець національної збірної команди України Микола Белоцерковець у складі херсонського «Продексіма» став чемпіоном України. У вирішальному протистоянні херсонці, які утретє поспіль за тур до завершення чемпіонату здобули чемпіонські медалі, з рахунком 5-3 здолали спротив Івано-Франківського «Урагана», у складі якого, до речі, грає ще один наш земляк Артем Фаренюк.
Один з п'яти м'ячів Продексіма забив саме білоцерковець. У херсонців 38 очок, у Орегана 36. До того ж, у заключному турі сезону Продексім запише до активу технічну перемогу над Титаном з Покровського, який знявся з розіграшу. Літній чемпіонат міста з мініфутболу під егідою Асоціації футзалу Сумщини ледь почався, а у складі його учасників вже відбулися зміни. Не розрахували своїх фінансових можливостей «Агроімпорт», він так і не підтвердив своєї участі, а також «Грифон», більшість його гравців переведені на роботу до інших міст. Тож у двох групах лишилося по 6 команд, але боротьба за нагороди від цього менш запеклою не стала. Минулого понеділка відбувся вельми цікавий матч у групі А, суперничали у якому «Технологія» і «Динамо». Мініфутбольні аналітики Асоціації футзалу Сумщини, анонсуючи цю зустріч, спрогнозували перемогу технологів з рахунком 4-1. Враховуючи той факт, що команда Михайла Жогла повела у рахунку вже на 5-й хвилині після влучного удару Руслана Окопного, вони мали рацію. Але примхлива фортуна одразу ж взялася коригувати їхній прогноз. На 17-й автогол Дениса Довгополова зрівнює шанси команд на успіх. Двома хвилинами потому вже «Динамо» веде у матчі після голу Ігоря Пукася, а на 25-й він же ускладнив завдання для технології, ефектно забивши під поперечину воріт Олексія Нагорного, який після другого пропущеного технологами м'яча замінив у рамці воріт Антона Гоменюка, який починав цю гру. У другій половині матчу команди обмінялися голами. Кіпер динамівців Юрій Козаченко влучив у незахищені ворота технології, коли та грала 5 польовими, а на 31-й хвилині Андрій Бурдюх скоротив різницю у рахунку до 2 м'ячів – 4-2. Одразу ж після цього відбулася друга заміна голкіпера у воротах технологій. Замість Нагорного на поле вийшов досвідчений Олександр Костюченко, з яким технологія, граючи 5 польовими, спромоглася по максимуму загострити інтригу. На 37-й дубль оформив Бурдюк. Тиск на ворота «Динамо» не вщухав до заключної хвилини матчу, але кілька невдалих спроб технологів взяти ворота суперників обернулися голом у їхні ворота. На 49-й хвилині Ігор Пукась результативно завершив стрімку контратаку своєї команди, поставивши переможну для «Динамо» крапку у цьому сповненому драматизму поєдинку. Втім, для технології теж є свій плюс. У грі побивали усі троє голкіперів. Вчорашній матч технології і Арсенала дещо вирівняв ситуацію з розумінням, хто ж у групі фаворит, а хто лише каліф на годину. Поступаючись по ходу матчу, команда Михайла Жогла завершила зустріч розгромною перемогою 8-2, і саме цей рахунок вивів її в лідери турнірної таблиці. По три очки мають ще три команди, і саме різниця забитих і пропущених м'ячів і визначила конфігурацію чільного квартету. У двох інших матчах другого туру 14 червня мають зустрітися «Динамо» з «Олімпіком» і «Сагаситас» з «Інтернешнл». Гадаю, аутсайдери вже встигнуть оговтатися від шоку після перших поразок, а відтак спрогнозую, що обидва матчі будуть цікавими і безкомпромісними. Свій перший матч літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини зіграли у вівторок «Лекс ВСК Сумбут» і «Сервіс Люкс». Трансферні зміни у складі останнього помітно вплинули на потужність атакувального потенціалу команди. Я маю на увазі Сергія Бабиніна. Але перші 25 хвилин матчу промайнули з перевагою помаранчевої команди. «Лекс ВСК Сумбут» створив значно більше небезпечних моментів перед воротами перевізників, а на 23-й хвилині після потужного удару з флангу під вельми гострим кутом у виконанні Володимира Торти повів у рахунку. Перевізники догравали першу половину зустрічі з 5 фолами, однак суперники не скористалися можливістю спровокувати їх на пробивний. У середині другого тайму після кількох невикористаних шансів подвоїти свою перевагу «Лекс ВСК Сумбут» змушений був двічі починати з центру. Спочатку це стало заслугою Влада Таранченка, який на 34-й хвилині зрівняв шанси команд на підсумковий успіх, а трьома хвилинами потому вже згаданий мною Сергій Бабинін лівою п'ятою напрочуд креативно вдруге пошив у дурні голкіпера «Лекс ВСК Сумбут» Шаміля Абдулаєва, який після першого тайму замінив Дениса Дерев'янка. У одній зі стрімких атак помаранчевих арбітр матчу Олександр Гумнов угледів перед воротами «Сервіс Люкс» гру рукою Влада Курила. Його вирок майстерно виконав Віталій Лісніченко, і у матчі знову з'явилася інтрига. Одразу ж після цього за другий гірчичник був вилучений з поля Дмитро Супрун.
Але Лекс ВСК «Сумбуд» не скористався чисельною перевагою, хоча у кількох епізодах був неймовірно близьким до успіху. Тож 2-2, як і прогнозували дельфійські оракули з сайту АФС і в літньому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини, перша бойова нічия. У понеділок відбувся ще один матч другого туру у групі «Б». Комсервіс, який, нагадаю, у стартовому матчі сезону був битий Ощадбанком 6-3, спромігся практично з таким же рахунком 6-4 засмутити «Форза», відсунувши його з першої позиції турнірної таблиці. Зараз на ній дебютант і фаворит Ощадбанк, який у завтрашньому матчі проти Лекс ВСК «Сумбуд» спробує підтвердити свій статус-кво. Юристи у свою чергу докладуть зусиль, аби реабілітуватися за втрату очок у матчі проти перевізників. У ще одному завтрашньому матчі групи «Б» зустрінуться аутсайдери, і сервіс «Люкс», як на мене, має доводити, що він теж здатний перемагати. Восьмого червня відбулися перші чвертьфінальні матчі аматорського чемпіонату України з футболу, і обидві команди Сумщини завершили їх вельми результативно. Але якщо чинний чемпіон України Миколаївська «Вікторія», яка приймала покуття з Коломиї на Івано-Франківщині, була не вельми гостинною по відношенню до своїх суперників 7-1, то чемпіон Сумщини Липоводолинський «Альянс», приймаючи ВПК «Агро» з Шевченківки на Дніпропетровщині, зазнав нищівної поразки 0-4. Матчі відповіді наші команди зіграють сьогодні, 12 червня. 9 червня на полі Ювілейного за напівпорожніх трибун Верхньосировецький «ЛС Груп» і молодіжна збірна Сумщини, сформована з гравців віком до 21 року, розіграли кубок Михайла Фоменка. Молодь була бита з рахунком 5-2, а гравці «ЛС Груп» одержали кубок з рук самого Михайла Івановича. Кращі гравці цього матчу – Богдан Стародуб у складі переможців і Дмитро Тарабар. Відбулися матчі третього туру чемпіонату Сумщини з футболу. Тростянець радо зустрів дружбу, напхавши у її ворота 10 м'ячів і пропустивши у свої лише одного. Тростянець 2 на виїзді з мінімальним рахунком переграв Ромни. Глухівський «Велетень» виявився удвічі результативнішим за Сніжківського «Гранума» 4-2, а Кроловець вдома розгромив Шостку 4-0. По 6 очок набрали одразу 5 команд, але якщо «Велетень», «Тростянець» 2, «ЛС Груп» і «Кроловець» у 2, то «Тростянець» у 3 матчах. Ромни мають 3 очки, решта поки що з нулем у активі. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину червня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!